Колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова напередодні прибула до Донецька. У логістичному центрі на Донбас-арені волонтери вже почали формувати набори виживання. Про тих, хто чекає на допомогу, розкаже Юлія Міншакірова. У перший день роботи нового пункту видачі допомоги Ріната Ахметова сюди прийшли кілька сотень макіївчан. Раніше мешканці Червоногвардійського району отримували гуманітарні набори за іншою адресою. Дістатися туди було непросто. Згодом волонтерам вдалося перенести пункт видачі. Близько, удобно. Тут сильно далеко було, треба, як больні з ногами больними, так туди далеко. Спасибо, спасибо Ахметову, спасибо большое, що він, да, і низький йому поклон. У Ніколь троє дітей. Сьогодні вона отримує дитячий набір для свого тримісячного сина. Грошей на суміші та пюре у багатодітної матері немає. Мені допомогло те, що я хоч грудю кормлю і підкормлюю просто. Спасибо большое, ми дуже благодарні, що є така допомога від фонду Ріната Ахметова. Гуманітарну допомогу Ріната Ахметова у народі вже давно називають наборами виживання, адже більшість тих, хто потребує допомоги, мають мінімальні доходи. Сахарний діабет у мене, я вистачає, тільки грошей вистачає мені на таблетки і заплатити за квартиру, за житло, за воду і за газ. От моя пенсія – 1300. Пенсіонери постали перед непростим вибором – витратити мінімалку на ліки чи на продукти. Найчастіше економлять на їжі. Це, ну, два рази три сходити на базар, оплатити і все остальне, як хочеш. Помощь хоч немножко, дай Бог, дають, вот это ще немножко хоч. Крупи ці. Спасибо большое, що так допомагають. Помощь хороша, какие-то. Вот і масло, і сахар, і мука. Мені, наприклад, хватает муки так на місяць. Допомогу Ріната Ахметова отримують пільгові категорії мирних мешканців – багатодітні сім'ї, інваліди, сироти, матері-одиначки, вагітні та пенсіонери. Благодарим за то, что в такое время он, так сказать, протянул руку помощи. Сьогодні за лінією розмежування працюють 29 стаціонарних пунктів видачі. У 14 містах, таких як Донецьк, Макіївка, Єнакієве, Горлівка, Іловайськ, Докучаєвськ та інші. На підконтрольній Україні території точки видачі відкриті у 13 населених пунктах. Набори отримують жителі Маріуполя, Артемівська, Волновахи, Дзержинська, Дружківки, Добропілля, Краматорська та інших міст. У глибинці Донбасу, так званій сірій зоні, куди доставити продукти надзвичайно складно, працюють мобільні пункти видачі. Волонтери вже роздали понад 60 тисяч наборів виживання у 180 населених пунктах і 9 районах. Сейчас в условиях нестабильного мира мы понимаем, насколько наша помощь нужна и важна для мирных жителей Донбасса. Как тех, кто покинул свои родные дома, так и тех, кто остался на неконтролируемой территории. Поэтому мы хотим сказать всем нашим землякам, что Ринат Ахметов будет помогать, пока не наступит постоянный мир, пока люди не почувствуют уверенность в завтрашнем дне. Від початку роботи гуманітарного штабу по обидва боки лінії розмежування волонтери видали понад 5 мільйонів продуктових наборів. Цього тижня на Донбас вирушать іще дві колони гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Юлія Міншакірова, Данило Кіріїв, Миколая Сученка, Сабиця, канал Україна.